Лише на третій день у Румунії визнали, що уламки безпілотників таки впали на її території. Підтвердив це міністр оборони, який особисто відвідав прикордонні з Україною райони. Уламки були знайдені тут. Ми оглянули дуже велику територію, зокрема і ту, про яку говорили публічно. І я підтверджую, що на цій території були знайдені фрагменти, які можуть бути уламками безпілотника. Саме там, на іншому березі Дунаю, в ніч проти понеділка українські прикордонники побачили детонацію російських шахедів, якими ворог обстрілював Дунайські порти України. Про це українська сторона негайно повідомила Румунії. Але влада країни запевняла, жодної воєнної загрози для неї немає. Ніякі уламки на її територію не падали. Ось так тамтешній глава держави коментував ситуацію у вівторок. Не було ані шматочка дрона, ані іншої частини будь-якого пристрою, який досяг Румунії. Ми повністю контролюємо наш національний простір. Перевірили абсолютно все, і я можу запевнити наше населення, на Румунію нічого не падало. А ось так коментує її в середу. Хочу послатися на останню інформацію щодо знахідки Міністерства оборони Румунії. На нашій території, в безпосередній близькості від кордону з Україною, знайдено компоненти, які можуть бути частинами безпілотного літального апарата. Міністерство оборони проінформувало мене в режимі реального часу про цю знахідку, і я попросив провести термінове і професійне розслідування щодо походження уламків безпілотника, а також щодо моменту і обставин, за які вони потрапили на землю Румунії. Якщо з'ясується, що ці уламки від російського дрона, ситуація стане абсолютно неприйнятною і буде серйозним порушенням суверенітету і територіальної цілісності Румунії та союзників по НАТО. Уламки взяли на технічну експертизу. Але жителям румунського прикордоння з Україною і експертиз не треба. Вже не першу ніч вони чують вибухи від російських атак на українські порти. Знімають і оприлюднюють у соцмережах, як безпілотники московитів нищать зернову інфраструктуру. Війна упритул лякає і не дає спокійно жити. Адже варто російському безпілотнику чи ракеті помилитися на 15-20 кілометрів, смертоносне залізяча прилетить у їхній дім. Я не можу сказати точно, куди саме впали уламки. Чи то на український або румунський бік. Але це було дуже близько до мене порівняно з минулими атаками. Гул був страшенним. Мені трохи лячно, хоча посадовці переконують, що все під контролем. Я не відчуваю себе захищеним на румунському березі Дунаю. Вони завжди атакують уночі. Це вже третій наліт і завжди вночі. Я не очікувала, що загроза може дістатися цього місця. Думала, вірогідніше, що це станеться десь у морі. Ми вже звикли до звуків сирени. Протягом дня ми їх ігноруємо, але вночі вони таки лоскочуть наші нерви. Справді страшно, що дрон може ненароком поцілити моє селище. Уламки зброї вже не вперше поцілюють і територію Румунії, і країни НАТО. Так у лютому цього року ракети московитів пролетіли над територією Румунії. Про це заявили у Збройних силах України. Але тоді румунська влада це повідомлення заперечувала. 15 листопада ракета впала у Польщі, неподалік українського кордону. Загинули двоє людей. Спочатку Польща і Сполучені Штати заявили, це ракета української ППО, яка збивала російське залізяча. Проте провина за інцидент усе одно лежить на Кремлі. Українська ж сторона заявила, що це російська ракета. За статутом НАТО, напад на одну з держав Альянсу автоматично означає напад на всі. І всі країни мають реагувати, активуючи 5 статтю. Нонна Стефанова, 5 канал.